Слава Ісусу Христу! З вами отець Петро Жук. В ефірі живого телебачення програма з назвою «Додому». Сьогодні в програмі ми з вами поговоримо про оздоблення храму. Увесь храм розписують фресками чи мозаїками із зображенням події історії спасіння та святих. На центральному куполі переважно розміщується образ Христа Вседержителя. Розміщення цього образу в центральному храмі означає, що Вседержитель неба і землі є водночас і головою церкви, тіла Христового. На куполі також зображають ангелів, а на чотирьох зводах куполу, що з'єднюється купол із навою, чотирьох євангелистів, які звістили цілому світові Христову благовість. На стінах храму зображають події та осіб з історії спасіння. На північній і південних стінах пишуть ікони господських та богородичних свят або ж страсті Христові, чи то події з життя відомих святих. Нижче зображають постаті мучеників, також і сповідників, преподобних, безсрібленників. Зображені постаті святих вказують, що церква земна і церква небесна – поєднюється в одній літургійній молитві. Святі, подвижники та вірні в храмі разом предстоять перед ликом Всевишнього Бога. На східній стіні храму, в святилищі, розміщують переважно ікону храму, а також дуже часто зображають ікону причастя апостолів. По обидва боки святилища зазвичай зображають постаті святителів, зокрема, творців божественних літургій – святого Василія Великого та Івана Златоустого. На західній стіні храму зображають успіння Пресвятої Богородиці або ікону Страшного Суду. Ці ікони при виході з храму нагадують про кінець нашого життя, на зразок блаженного успіння Пресвятої Богородиці, коли все віддаємо в руки Божі та готовність дати звіт перед Богом за своє власне життя. У притворі храму розміщується ікона або розп'яття Господа нашого Ісуса Христа. Кожен елемент розпису, кожен образ історії спасіння нагадує нам про величну дію Бога у житті кожної людини.